Доброго ранку, 8 година. На часі випуск новини. Студії працює ведуча Світлана Поробок. Волонтери з захисних організацій Хмельницького сьогодні пів на 10 ранку збираються біля управління Нацполіції в області, щоб написати колективну заяву на Володимира Байдича, якого захисники тварин звинувачують в жорстокому поводженні з собакою. Олена Голубнича, голова громадської організації захисту тварин «Врятуй життя», розповідає, вона та її колеги хочуть домогтися покарання для фігуранта розповсюдженого в соцмережах відео, на якому Володимир Байдич прив'язав до машини собаку та волік її, за словами очевидців, 1,5 кілометри, доки автівку не зупинив випадковий свідок. Історико-архітектурний опорний план відтепер матиме селище Меджибіж. Представники Інституту культурної спадщини дослідили історичні пам'ятки міста і розробили план, згідно якого перед тим, ніж щось реконструювати або будувати в історичній частині Меджибіжа, потрібно отримати відповідний дозвіл. Про це Суспільному розповіла наукова керівниця проєкту, в рамках якого розробили план, Людмила Томілович. І це є такою, скажімо, необхідною документацією для тих, хто проєктує генеральний план міста, для того, щоб зрозуміти, наприклад, деяку висотність можна давати, щоб не порушити існуючу архітектурно-просторову композицію, щоб, наприклад, не запроектувати там промислові підприємства чи громадські будівлі, там, наприклад, на археологічних пам'ятках, зокрема на курганах. Будівництво стадіону в Чемерівцях відновилося і завершиться в наступному році. Будівля завершена на 90%, каже селищний голова Олександр Собань. На цей рік Міністерство регіонального розвитку надало для цього 3 мільйони гривень. В 2020-му фінансування не буде. Зі слів селищного голови, стадіон завершить за гроші об'єднаної тергромади. Для цього потрібно 1,5 мільйона гривень. Місцеві хлопці приходять на стадіон пограти в футбол будь-якого дня. Матвій Данчук розповідає, займатися спортом на полі з природним газоном їм не забороняють. Не забороняють нам ходити, тільки деколи можуть заборонити в штрафну зайти. А так то, якщо всередині поля, то дозволяють заходити. На полі відбуваються і футбольні зустрічі дорослих команд. В середньому йде 2-3 ігри в місяць. Місцевих команд у нас 16. Природний газон – гордість директора стадіону. Віталій Думський не приховує, щоб утримувати траву зеленою і рівною, треба працювати весь рік. Каже, допомагає в цьому система поливу і водовідведення. Цінність нашого поля в тому, що його виростили в Ладижині, однорічна трава. Коли приїхали ветерани збірної України, вони сказали, ми такого поля, селище міського типу, це перше футбольне поле, де ми побачили, що тут нормальне футбольне поле. Стадіон розрахований на 2000 глядачів. Збірна ветеранів України в свій час тут, стадіон був забитий, не було де сісти. Крім футбольного поля, тут облаштують майданчики для гри, волейбол і баскетбол. Коли вистачить грошей, зроблять гумові легкоатлетичні доріжки. Під головною трибуною з боку вулиці планують розташувати крамнички. 5 років за 1 гривню в рік, але ти доводиш до пуття, через 5 років ми починаємо тобі здавати в оренду це приміщення. Є вже 4 заявки від підприємців. Стадіон у Чемерівцях добудують наступному році. На 90%. Ще десь треба буде, щоб все його закінчити, десь 1,5 мільйона, бо це тільки внутрішні роботи. Нагадаю, стадіон почали будувати в 2000 році. Тоді його вартість складала 16 мільйонів гривень. Гроші надавав Державний фонд регіонального розвитку. За його умовами, проєкт міг реалізовуватися протягом 3 років. В Чемерівцях у ці строки не вклалися, фінансування припинили, будівництво заморозили. Я їздив в Київ, ми добилися, повернули його, включили ще цей рік в фінансування для того. Все, що решту, що ми не встигнемо зробити, що не профінансовано буде за кошти ДФРРу, громада буде фінансувати з січня місяця, будемо доробляти просто за свої кошти. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельниччина. 3 нетверезих водіїв виявили за ніч патрульні поліцейські в обласному центрі. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська каже, сталася дорожньо-транспортна пригода, загиблих і травмованих немає. На службу 102 за ніч надійшло 68 викликів. Вони стосувалися скарг на порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях і сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 45 випадків. 6 дітей народилося сьогодні вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Семчишина. Це 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 650 грамів, найменша – 2 кілограми 900 грамів. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми та чекатиму нашої зустрічі о 8:30.